Що для тебе рух? Це просто робота? Чи, може, мрія усього життя? Для когось це остання надія. А для когось це просто іграшки. Та одне ми знаємо напевно. Якщо і зупинятись, то тільки щоб озирнутись і обрати нову мету. Час не чекає. Просто рушай. Байдуже на масштаби планів. І зовсім не важливі ані статус, ані вік. Головне, що ти мрієш. Мрієш і дієш. UPG – енергія твого руху.